Так, газета не гирлянду несли, а вы впереди, а вы за ним идете. Я кажу, що дивиться, які тут коментарі. Так і щось не було. Для цього ще не було. А там, наскільки його плакало. Наскільки його плакало. Так, пішу. Помаленьку дійшу. Бурян треба. Бурян треба рвати. А хто з вами? Одна, ага. Сонечко було, так. Так. Сереж, давай, иди. Я спаю. Ви замітили, де вона виклала? Оля! Ні, не треба. Ні, не треба. Oh,
Дорогі гості престоличного нашого села, найстрашнішою із багатовікових подій була Велика Вітчизняна війна. Вона пронеслася і над нашою українською землею. 1418 днів тривали на тисячах кілометрів фронтів жорстокі криваві бої. 732 доби наше село було під окупантами. І сьогодні ми відзначаємо 69-ту річницю від того дня, коли фашизм був розбитий, гітлеризму настав кінець, а дата 9 травня в календар була вписана як велике свято і глибокий день пам'яті. Не було в нашому селі жодної родини, де батько, син, мати, дочка, брат або сестра не брали участі в боротьбі з ворогом. Вони боролися на фронтах війни, у партизанських загонах, у підпіллі. І сьогоднішнє свято ми відзначаємо у надзвичайній обстановці, у стані війни, офіційно неоголошеної, але підлої і жорстокої. І вперше за 69 років на нашу українську землю ступила нога нового окупанта. 2 мільйони українців віддали своє життя в Великій Вітчизняній війні, а 80 мільйонів життів
забрала Велика Вітчизняна війна у всьому світі. Дозвольте мітинг, присвячений 69-й річниці у перемозі Великої Вітчизняної війни, оголосити відкритим. Залишається учасників бойових дій, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Але естафету пам'ятів, пам'ять, які вони передали нам, дітям, внукам і правнукам, ми пронесемо через все своє життя і передамо наступним поколінням. Право покласти квіти до обеліска, до пам'ятника, до меморіалу вічної пам'яті героям Євромайдану надається ветеранам війни та праці, учням школи. Прошу покласти квіти. Володимир Васильєв. Дорогі земляки, шановні гості села. В цьому році ми відмічаємо 69-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні, річницю свого визволення від німецько-фашистських загарбників. На всіх фронтах війни воювали наші трибухівці. 920 чоловік були мобілізовані в перші дні війни, 388 не повернулися з боїв. Навічно залишилися в землі рідних куточків України, Прибалтики, країн Європи, у невідомих селах і містах. Їх імена увічнені в пам'ятниках і в пам'яті народу. Щиро вітаю бойових ветеранів, яких залишилося зовсім мало. Низько їм вклоняємо. Вітаю вас, земляки, з святом перемоги. Доброго вам здоров'я, бадьорого настрою,
мирного неба, прихильної долі, успіхів у натненній праці на благо Вітчизни. Святом вас! А зараз слово наймолодшим трибухівцям. Дитячий садок «Ромашка». Він святково землю убрав, водяг свіжий та яскравий, та красних зелених трав. Дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято, перемоги радісної день. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилося ствісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока бере. І тому, коли надходить свято, когенрік у травні навесні, наші грізні бойові гармати сайтують в миру, не війні. Шановуємо загиблих і живих, тих, хто загиблих захищаючи вітчизну. І ми нею пам'ятаємо навік, пишаємось їхнім героїзмом. З кожним роком все коротший рад, очевидці тих боїв кривавих. Нехай же вибухи більше не гримлять і не турбують за старі рани. Які шляхи, які дороги, вишливі, шани на віки. Спасибі вам за перемогу, шановні наші вояки. У нашій Трибухівській землі знайшли спокій 200 членів Харківського партизанського загону та інші бійці, які боролися з ворогом на Трибухівській землі. Зараз словом вдячності і вітання перед вами виступить жителька села Позняки Цимбаленко Віра Якимівна. Шановні жителі села Трибухів, шановні гості, я від всього серця вітаю вас із святом перемоги, 69-ю річницею. І в цей тяжкий для нас час, я вважаю, він тяжкий, тому що йде війна. Нехай воно не оголошено, але від братнього нашого російського народу, яку ми не очікували. Ми чекали Гітлера, а прийшов Путін. І так сталося, що ми зараз вшановуємо усіх героїв, які тут полягли в вашій землі і на нашій взагалі землі. І вічна пам'ять героям Євромайдану, героям, які борються за свободу на сході України, де проросійські елементи намагаються все сплюндрувати, все знищити. Я бачу серед вас дуже багато молоді. Не треба піддаватися. Ми ще вистоїмо. І нас не переможе ніхто. І навіть Путін. Якщо в нас буде така сила, яка така енергія, яку ми зараз ось тут у вашій громаді бачимо, то ми переможемо. І не діждуться наші вороги, щоб наші сльози проливалися вічно. Я вдячна всім і низький поклін вам. Привезла вам книжку від нашого поета Трибухівській сільській громаді про Позняки і Позняківців. Залишила у сільській раді.
із вдячністю вам за ту пам'ять, яку ви шановуєте. І дай вам Бог здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. До слова запрошується голова Ради ветеранів війни і праці села Требухів Грінченко Ганна Григорівна. Шановні ветерани і усі присутні, сьогодні ми відзначаємо 69-ту річницю Великої Перемоги. Усе далі відходять від нас ті важкі буремні роки війни. Ви безустанно долали фронтові дороги, втрачали друзів, а шли вперед, визволяли міста і села рідної України. Віддаємо сьогодні глибоку шану нашим жінкам, що разом з чоловіками наближали День Перемоги, виховували патріотами рідної землі мільйони юних сердець. 9 травня для нас усіх священна дата. Вона омита кров'ю героїв-мучеників. Пам'ять про них ніколи не затреться і передаватися наступним поколінням. Шана героям Великої Вітчизняної війни має жити в віках. Героїзм, любов до вітчизни бути прикладом для наслідування і збереження спокою в державі. Війна відібрала мільйони життя співвітчизників. І нема жодної української сім'ї, яка б не відчувала болю та гіркоти втрати. На жаль, з кожним роком менше залишається ветеранів Великої Вітчизняної війни, які принесли перемогу. У нас в Требухові залишилось 9 інвалідів Великої Вітчизняної війни. Куц Олексій Семенович, 1921 року. Мельниченко Олексіївна, 1922 року. Чайко Іван Каленкович, 1923 року. Дідусь Григорій Федорович, 1926 року. Дровосеку Василь Петрович, 1925 року. Петренко Павло Семенович, 1927 року. Корніка Петро Федотович, 1927 року. Тазалевська Рома Карла, 1924 року. Вони – наша слава і гордість. Шановні ветерани, вдови, діти війни, воїни військової служби і всі присутні, особисто від себе, щиро вітаю всіх святим Дням Перемоги. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, довголіття і всього-всього найкращого. Земной уклін і безмежна пам'ять вдячна нам, нашим солдатам перемоги. Святом! Слово вітання до вас, директор школи Ірина Фролова. Шановна громада, гості, від імені педагогічного колективу дозвольте привітати вас з цим святом. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, які віддали своє життя за наше сьогодення. Сьогодні ми низько вклоняємося нашим ветеранам. Низький вам уклін, здоров'я вам. Сьогодні ми оплакуємо наших сучасників, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу Україну. Сьогодні ми гордимося тими, хто стоїть нашою Національною гвардією, нашими воїнами і всіми патріотами, які захищають нас сьогодні від ворогів. Низький уклін всім. І сьогодні я хочу побажати мирного неба, щоб наші дні були такими сонячними, як сьогодні. Здоров'я вам, миру у ваших родинах
І давайте будемо пам'ятати всіх тих, хто полягли, і будемо єдиними. Єдиними в наших думках, в наших діях, щоб ворог ніколи не зазіхав на нашу країну. А зараз я хочу передати слово нашим учням. За батьківщину у боях вмирали однаково, дорослі й малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Вони розкидані у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могила тих не оминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навіки воїни-солдати, там сплять навіки воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Бо їм не судилось весень зустрічати, ти що зустрічаєш, ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були б вони орли. Схилися ж над могилами солдатів, що у бою за тебе полягли. Привели шляхи дороги, наш народ до перемоги. І солдати дідусі, посміхаються усі. Це святе травневе свято, треба серцем відчувати. Придивись, старий солдат, сльози радощі вищать. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Квіти на граніті, на броні, сонце усміхається мені, поруч з ветеранами стою, наче клятву пам'яті даю. Ветерані світлі сивині, а на грудя сяють ордени, пам'ять серця. Пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни. Пам'ять, наче квіти на броні, сонце усміхається мені. Вічний вогонь палає, дзвонить удалі століт. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати. Сини, вічний вогонь палає, тужать берізки над ним, вічний вогонь вимагає миру і щастя живим. Вітаємо зі святом! Шановні земляки, при першій же нагоді зупиніться біля братської могили, біля пам'ятника, обеліска чи меморіалу, покладіть квіти, згадайте теплим тихим словом тих, хто відвоював нам щасливе майбутнє, мирне життя. Схиліть голову, вклоніться ветерану, іменем сина, що батька немає, іменем матері, що посивіла, іменем жінки, що вдовіла, іменем справжнім, славним, з роду до роду, іменем чесним, священним народу. Хай Бог дасть, щоб 21 століття не принесло нам Третю світову війну, яка б розпочалася на нашій рідній українській землі. На цьому мітинг, присвячений 69-й річниці великої перемоги над фашизмом, оголошую закритим. Thank you.
Благословен Бог наш, всегда нині, присно во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смерть из мертвых, несущему гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть из мертвых, несущему гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть из мертвых, несущему гробе живот даровал. Иоанна, Тимофея, Якова, Андрея, Григория, Ильи, Михаила, Сергия, Степана, Якова, Андрея, Андрея, Григория, Григория, Даниила, Иоанна, Иоанна, Константина, Николая, Николая, Митрофана, Александра, Емельяна, Филиппа, Сергия, Феодора, Григория, Николая, Леонидия, Павла, Сергия, Андрея, Григория, Феодосия, Григория, Иоанна, Николая, Михаила, Федора, Иоанна, Николая, Анатолия, Дмитрия, Николая, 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 Алексия, Петра, Симеона, Степана, Василия, Федора, Николая, Николая, Михаила, Павла, Петра, Федора, Федора, Иоанна, Иакова, Иакова, Николая, Михаила, Иоанна, Степана, Степана, Петра, Миллиона, Петра.
Федора Ролантія, Діакова Василія, Антонія, Григорія Дмитрія, Миколая, Авраамія, Ігнатія, Григорія Даніла, Георгія, Іларіона Миколая, Діанікія, Павла, Ідея, Архіпа, Філіпа, Феодора Феодора, Іакова, Григорія Йоанна, Андрія Григорія Григорія, Йоанна Йоанна, Тимофея Тимофея, Феодора Андрія Владимира Йоанна, Миколая Феодора, Андрія Григорія, Йоанна Йоанна, Кирила, Михаїла Феодора Йоанна, Миколая, Стефана, віка усопших православних християн, сродників наших, і сотворі їм. Вставай, народ!
почули клич землі. Солдати, воїни, дорослі і малі, один за одним йшли батьки й сини дорогами священної війни. В боях жорстоких проливали кров за Україну, за Дніпро, за кожне місто й кожне село, за все, що на землі росло. Вони йшли заради перемоги, бажаючи відчути край війни, але в дому губилися дороги і додавалося людям сивини. Усіх присутніх, дорослих і малих, вітаємо із самим світлим святом – святом перемоги! Oh,
посіла збігу. Сіла збігу. Я читаю письмо, і так будто все ближче і ближче. Той тривожний момент, і б'єння солдатських сердець. Я читаю письмо, і сквозь гори отчетливо слышу. Те слова, що сказав, перепонимать. Дорогая моя, на переднем у нас передышка. Спят в окопах друзья, тишина на крутом берегу. Дорогая моя, поцелуй крепче сынишку. Знай, что я в беды вас всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй крепче сынишку. Знай, что я в беды вас всегда сберегу. Я читаю письмо, а за окнами солнце смеется. Новостройки растут, и сердца продолжают любить. Я читаю письмо и уверен, что если придется, все, что сделал отец, я сумею всегда восстановить. Дорогая, вас всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй крепче сынишку. Знай, что я в беды вас всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй крепче сынишку. Знай, я в беды всегда сберегу. Чим далі ми від грізної війни, що сіяла за грибель чорні, зриву, тим більше прагнемо, нехай сини не відають порохового диму. Від усієї душі вітаємо учасників бойових дій та всіх причетних до знаменної події свята Дня Перемоги. З цим святом вас вітає Ірина Баюра. Зустрічайте! Слышки, но вновь и вновь мои приходят сны. Иисус и Парион, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны, сожмет с собой сердце от печали, хоть матерям сегодня не до сна. И снится мне тревожными ночами мой
та юний дід. Над міром вновь лікує світлий май, в котрий раз ми празднуємо побіду. Но то, що завершили наші діди, ти помни, ніколи не забувай. Ми знаємо о війні лиш понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди! Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь бушует вечный май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни, путь к победе был непрост, кровавою была ее цена. Ты помни, Бухенвальд и Холокост, и страх, и смерть, что сияла война. Ты помни посидевших матерей, солдат, не возвратившихся с войны, и похоронки забывать не смей. Все это надо помнить нам с тобой. Прадед мой с
войны домой вернулся в лихом бою, в чужом краю. Пусть берегут любовь и вера, что больше их пришло живых и рядовых, и офицеров придут весной, как прадед мой, и в дом родной открою двери. Я помню свет далеких лет, свою страну я буду верить. И все о той весне увидела во сне. Пришел рассвет и миру улыбнулся, что юга отмела, что верба расцвела. И прадед мой с войны домой вернулся. Миру улыбнулся, что в юге.
o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around 10 o'clock tonight. Put your slack right, so join me home. We'll have some fun when the girls slide. We're gonna rock around. We'll be right back.
солдаты будут. Солдаты, путь и путь, а как земля родная, есть пошла полевая, пускай труба зовет. Солдаты, поход, пусть враги запомнят это, не грозим, а говорим, мы прошли с тобой по света, если надо полторы, солдаты, путь, путь и путь, а тебя родная, есть почта полевая, пускай труба зовет, солдаты, поход. Yeah.
умирать нам, рановато. Есть у нас еще много дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Пусть у нас Берлин, между прочим, это дожарит не скоро. Шпилики и ночи, трудно было очень, но оборонку нет, попурга тут дорожка фронтовая. Не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Если у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Если у нас еще дома дела. Эта песня малость не дает, Эмиль не позабудем, где жить не будем, но на Руси ежели дорог, эту дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Помирать нам рановато, если у нас еще дома дела. Вот так.
Лариса Сова. Длится свет на заре, все
снится дом на горе, где вечерами далека лес да река. Там только жил бы и жил, да только Бог не судил. Вот и печалят издалека лес да река. Там только жил бы и жил, да только Бог не судил. Вот и печалят издалека лес да река. Даже если что-то не сбудется,
Первая любовь, первая любовь, первая любовь не забудется. Любовь не забудется, даже если что-то не сбудется, все равно она не забудется. Все равно она не забудется, как зима и весна не забудется, даже если что-то не сбудется. Первая любовь не забудется. Первая любовь, первая любовь, первая любовь не День пам'яті примирення. Ой, ночі темні та гарячі, об'яття. Серце водили, що ти заговорю. Ой, мама, маменька, та не умію. До зари. Долго ли, коротко, а на двоих дорога. Сердце до девичья ты заговорил. Ой, люди добрые, да не судите строго. Любимый мой, лети, как вольный ветер. Казачья кровь, так он твой вороной. Здоров'я!
знову у рідний край. Ой, лиття додому, забувши в тому садів розмай. Я зустріну їх піснею про мене стою чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду. Парень правый первый раз идет. Парень горд
посмотрим и в окно заглянем, в нижнее озеро нижнее льда. Хотя пройдет сторону и взогнет тихонько, Тришки возвращается опять. Пройдет сторону и взогнет тихонько, Тришки возвращается опять. Ты открой, родная, открой, дорогая, ты открой, любимая, окно. Или ты не видишь, и не замечаешь, что тебя я жду давным-давно. Что тебя я жду давным-давно. Краще здоровочку вам! Я хочу вам ще раз сьогодні всіх привітати цим святом, великою знаменною подією у житті нашого народу, великим святом. Тому що в цей такий час вже хочуть зробити його не святом, але воно для наших ветеранів, для наших батьків, дідів, це завжди святом. Тому я сьогодні вас вітаю всіх святом Дня Перемоги. Бажаю вам всього кращого. Наша Україна! Дякуємо за увагу. Слава Україні!